Півтора року у слідчому ізоляторі і стільки ж у колонії загального режиму. Чернівчанина ув'язнили за те, що він у 2014 році знімав і викладав інтернет, як російські військові в зеленій формі окуповують Севастополь. Торік у листопаді чоловіка депортували з Кримського півострова. Це стало для нього спасінням. Чернівчанин Василь у пошуках гарного заробітку 10 років тому поїхав до Севастополя. На півострові почав власну справу, відкрив контору з надання фотопослуг для туристів. Проте життя чоловіка докорінно змінилось навесні 2014 року, коли після революційних подій на Київському майдані у Крим заїхали зелені чоловічки. Їдеш по дорозі, бачу на кожному балконі російський флаг. Не дай Боже, щоб ти вивісив на той час жовто-блакитний. Балкона, мабуть, не було би. Проросійські мітинги, незаконні захоплення адмінбудівель і залякування кримчан – все це Василь знімав на відео і викладав в інтернет. Чоловік також став свідком, як 22 березня 2014 року озброєні окупанти штурмували аеропорт Бальбек. Я хотів, щоб знали люди, що відбувається нам в Севастополі. На то час вже були відключені всі канали українські. Активна позиція чоловіка не сподобалась новій тамтешній владі. За нібито крадіжку ланцюжка чернівчанина посадили до СІЗО. Я навіть не знав, в чому мене ще обвиняють. У тимчасовому ізоляторі взамін на прийняте російське громадянство ув'язненим зменшували термін покарання. Василь від такої пропозиції відмовився. Росія пересмотрела діла українських приговорів і поснімала на своє усмотрення год, два, півтора. Тим самим, поглажує по голові уголовнику. У Севастопольському СІЗО чернівчанин пробув півтора року. Після цього чоловіка перевели у Керченську колонію загального режиму. Ти розумієш, що щось відбувається і нічого не можеш змінити. У колонії двічі на день під час перевірки засуджених змушували співати російський гімн. Ніде по Росії, до речі, не співають в колонії гімн Росії. Хто не співав, відправлявся в карцер. Одного разу Василь почав співати український гімн, аби чоловік своєю антиросійською позицією не розбурхував інших ув'язнених. Йому дозволили не приходити на подібні перевірки. Люди реально бояться щось сказати. Бояться, тому що там не шутять. Навіть те, що щось мали, потеряли, все одно мовчать. Торік, 16 листопада, Василя випустили з в'язниці і депортували з Криму на 5 років. Зараз чоловік живе з батьками у Стерженецькому районі, на роботу поки не влаштувався, адже всі документи залишились у Севастополі. Там, де друзі і власний бізнес. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.